Опалювальний сезон 2017-2018 років в районі пройшов у нормальному режимі. Жодних позаштатних ситуацій цієї зими не виникало. Бюджетні установи вже поступово починають готуватись до сезону наступного. Про це прозвітували в Мукачівській РДА. Що стосується бюджетних установ, то всі вклалися в заплановані кошти по об'єму газу. Ну і проте паралельно використовувався як і дрова, так і електроенергія. Бюджетні установи розробили заходи з підготовки до осінньо-зимового періоду і вже заключають угоди з лісовим господарством, ДП «Лісове господарство», на постачу паливних дров. Про хід виконання програми «Доступні ліки» говорила головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району. За словами Вікторії Лані, лише за останні 4 місяці виписано 23 тисячі рецептів, з них отоварено 12 114. На 2018 рік в Мукачівському районі задіяно 26 аптечних закладів, власне, безпосередньо в місті Мукачеві, і додаткові 4 заклади в населених пунктах Мукачівського району. Це в таких населених пунктах, як Салиш, Страбічово, Великі Лучки і Дерці. На поточний рік нам виділена сума з держави 2 мільйона 600 тисяч 600 гривень. В порівнянні з минулим роком на мільйон більше. В минулому році програму «Доступні ліки» ми виконали на 104%. Також говорили про реформування медичної галузі. В районі вже зареєстровано 7270 декларацій. Це один з кращих показників по Україні. Однак є й проблеми. В районі немає якісної інтернет-мережі та комп'ютерного оснащення. З 1 квітня 2018 року запущена робота системи eHealth і іде декларування потенційних хворих жителів Мукачівського району, у всіх закладах охорони здоров'я району. У нас затверджена спроможна мережа Мукачівського району в Міністерстві охорони вже здоров'я України на 2018 рік. Вона трошки відрізняється від тої мережі, яка була до 1 квітня, відрізняється тільки в назвах, не в кількості закладах. Ну і наостанок присутні заслухали інформацію про хід виконання весняно-посівної кампанії. Згідно розробленої структури, передбачається посіяти у цьому році та посадити сільгоспкультури на площі 27 448 гектарів. Зокрема, це ярів зернові культури на площі 12 300 гектарів, технічних 7539, картопки 9710 і овочів 1519 гектарів. На даний час триває посів та посадка ярів культур. І зазначити, що вже повністю висіяна зернова група. На сьогоднішній день біля 60% йде посів кукурудзи на зерно. І посадка картоплі вже посаджена на площі 70%. Варто додати, вже 26 квітня в районі відбудеться практичний семінар за участю заступника міністра аграрної політики на тему особливості впровадження державних програм агропромислового комплексу у 2018 році.